політик чи шахрай? Одні називають його опозиціонером, який бореться з казахстанським президентом, інші ж – банкірським шахраєм. Аблязов – це феномен, це вор мирового рівня. Общая сума дыри в банке была оценена в сумме до 10 миллиардов долларов. Ким насправді являється Мухтар Аблязов? Чому він з Казахстану втік до Європи? Та чим цікавий для України? Так називаємо історія про неуловимого Джо. І найцікавіше, де та за чиї кошти живуть родичі Мухтара Аблязова у Європі, ми покажемо в ексклюзивному розслідуванні. Мільярди доларів, сотні фігурантів та тисячі томів кримінальних справ. Скандал навколо БТА банку, який триває уже 9-й рік поспіль, обріс новою кількістю фактів. Ми ж виокремили найцікавіші з них, які пов'язані з Мухтаром Аблязовим. БТА – це був лідер банківської системи Казахстана. Це був аванпост і технологічний, і во многому концептуально обійшов многие крупные российские банки, которые мощнее с точки зрения финансов. Мухтар Аблязов двічі судимий у Казахстані і Великій Британії. Світу відомий як казахстанський міністр енергетики наприкінці 90-х та власник БТА банку. Свої філії банк мав ледь не у всіх пострадянських країнах: в Україні, Білорусі, Росії та Киргизстані. Мухтар Кавилович Аблязов в період з 2005 по 2009 год був председателем совета директоров БТА банка. Сейчас обвиняется в хищении средств, согласно решению английского суда, более 4,5 миллиардов долларов, согласно решению казахстанского суда, более 6 миллиардов долларов. В отношении господина Аблязова и его подручных в Украине возбуждено несколько уголовных дел. По одному из них, основному уголовному делу, ущерб, заявленный со стороны украинского БТА банка и казахстанского БТА банка, составляет более 300 миллионов долларов. Зараз ми нагадаємо, як саме виглядала схема виводу коштів з БТА банку. Будучи власником БТА банку, Мухтар Аблязов заснував близько тисячі офшорних компаній, яким видав кредит начебто на купівлю нерухомості. Ці компанії належали йому і кредитів назад банку не повертали. Таким чином йому вдалося витягнути з банку орієнтовно 5 мільярдів доларів. Дані средства вводились пошагово, то есть это не за один день было, это в течение 3 лет достаточно систематично был вывод средств. Что покупали? Очень часто на что брали деньги? Ну, там есть потрясающие истории про кукурузу, про бобы, про какой-то жмых, который никогда в жизни не завозился, бобовый, про какие-то абсолютно мегастройки. В целом, большая часть это невозвратные кредиты. Это кредити під здання, які потім не оказувались в собственності у банка. У минулому розслідуванні ми розповідали, як Мухтару Аблязову вдалося втекти від правосуддя Казахстану в Англію, де згодом слухались справи у судах. Звідти до Франції, де він просидів у СІЗО 3,5 роки. У цій країні він і досі переховується. Зараз ми ретельніше дослідили, хто з його родичів причетний до масштабної крадіжки коштів з БТА банку та як саме це відбувалось. Дивимось. У Мухтара Аблязова і його дружини Алми Шалабаєвої є 4 дітей – Мадіна, Мадіяр, Алуа та Альдіяр. Мадіна Аблязова вийшла заміж за Ільяса Храпунова, сина колишнього мера Алматы Віктора Храпунова, який також переховується від казахстанського правосуддя через крадіжку державних коштів в особливо великих розмірах. У Алми Шалабаєвої є 2 брати – Сирим та Салім Шалабаєве, які також причетні до схеми БТА банку. Тож де і як наразі живе родина казахстанського олігарха? Протягом 2 місяців ми збирали інформацію і шукали їх у Європі. Не пропустіть! Після низки кримінальних проваджень у Казахстані родина Мухтара Аблязова розкинулася практично по всій території Європи. Сьогодні історія нас привела у Литву, у Вільнюс. Адже саме тут мешкає один з родичів Мухтара Аблязова, який є фігурантом кримінального провадження по крадіжці коштів з БТА банку.
Господин Облязов не прекратил свою, на наш взгляд, преступную деятельность в Казахстане, а продолжил ее в Великобритании. Одним из этих направлений деятельности было вовлечение своих родственников, в том числе, например, братьев Шалабаевых, в свою преступную деятельность. Английский судья в свой приказ о внешнем управлении внес более 900 офшорных компаний, специально созданных господином Облязовым для воровства и отмывания денег из казахстанского банка. А зараз конкретний приклад. Відповідно до рішення Лондонського суду, Сарим Шалабаєв володів компанією Торос ЛТД, який у вересні 2006 року банк видав кредит у розмірі майже півмільярда доларів на купівлю 11 земельних ділянок у Москві. Ця компанія була зареєстрована на Сейшельських островах зі статутним капіталом 100 тисяч доларів. За неправдиві покази Лондонський суд засудив Сарима до 2 років позбавлення волі. Проте той втік від правосуддя до Литви. Когда его обнаружили у себя в стране литовские власти, они его арестовали по запросу об экстрадиции Украины. Міста Вільнюса. В одній з цих камер протягом 6 місяців перебував Сарим Шалабаєв, поки його справа про екстрадицію в Україну слухалася у суді Литви. Зараз він отримав статус політичного біженця, якого переслідує казахстанське правосуддя. Проте Україна і досі продовжує добиватися його екстрадиції, оскільки тут його звинувачують у сприянні крадіжці коштів з українського БТА-банку. Ми віднайшли будинок у Вільнюсі, де проживає Сарим зі своєю сім'єю. Це приватний сектор у місті Вільнюс. На кшталт нашої Кончезаспа. І саме у цьому секторі має власний будинок брат дружини Мухтара Облязова Сарим Шалабаєв. Такий немаленький будинок. Одразу видно, люди живуть тут не бідні. З будинку до нас так ніхто і не вийшов. Щоправда, нам таки вдалося поспілкуватися з Сиримом в одному з торгових центрів Вільнюса. Однак на запитання, яке він має відношення до БТА-банку, відповідав неохоче. Я в БТА-банку не працював. Извините, мені сімейне мероприятие. Чим ви зараз займаєтесь? Я відпочиваю. Відпочиваєте тут? Да? Тобто, да. То есть у вас немає ніякого бізнесу, да. Нічого немає? Ні, поки немає. Да. Все, извините, будь ласка. Та й на запитання про вартість будинку і за який кошт він його отримує, відповіді не дочекались. Ну, це задають спеціальні органи, і ми відповідаємо спеціальним органам, але не журналісти вже. Це уже Польща. Це передмістя Варшави. У приватному секторі за невеликими парканами, але густими деревами проживає Салім Шалабаєв. Це брат дружини Мухтара Облязова, який також засуджений Лондонським судом. Нікого вдома немає, вікна зачинені. Відповідно до рішення суду, він був кінцевим бенефіціаром 2 квартир Мухтара Облязова у Лондоні та Північній Ірландії. Будинок Саліма з висоти пташиного польоту ми вам не покажемо, оскільки він проживає неподалік від президента Польщі, і ніхто зблизька відзняти його не погодився. Швейцарія – одна з найбагатших та найдорожчих країн Європейського Союзу. Вона славиться не тільки шоколадом та годинниками, але й стабільною банківською системою. І саме у цій недешевій країні живуть діти Мухтара Облязова.
Знайомтеся, Мадіна Аблязова, найстарша донька Мухтара, одружена на Ільясі Храпунову. І зараз ми розповімо про їхню участь в історії з БТА банком. Когда Франция задержала господина Аблязова по красной карточке Интерпола, инициированной Украиной летом 2013 года, фактически к Ильясу Храпунову перешли бразды управления всей финансовой империи Аблязова. Ильясу Храпунову належить група компаній Swiss Development Group, що знаходиться у Швейцарії. Вона включає в себе декілька дочірніх компаній: Swiss TV, Swiss DG Capital, Swiss Promotion Group і Adlux. Остання належить сину Мухтара Аблязова Мадіяру. Основна діяльність компанії – це пошук перспективних проєктів і їх фінансування. Крема – це дорогі готелі та приватні резиденції у Швейцарії та Сполучених Штатах Америки. Ми віднайшли одну з таких резиденцій. Зять Мухтара Аблязова Ільяс Храпунов, за версією місцевих ЗМІ, входить в топ-30 найбагатших людей Швейцарії. Йому належить ось ця приватна резиденція Кемпінське, яка розташована в самому серці Альп. І вартість цієї резиденції становить приблизно 200 мільйонів доларів. Цій будівлі 112 років. Її досі реконструюють під готель. Вона розташована неподалік Женеви і Цюриха. У комплексі 24 фешенебельних апартаменти площею від 200 до 700 квадратних метрів. Інфраструктура Дюпарк включає спа, кінотеатр, відкриті і закриті басейни, сигарну кімнату та бізнес-центри. Це якраз той самий спосіб, очистить деньги. И Ильяс был одним из механизмов, которые позволяли, как в цветики-семицветики, возвращайся, сделав круг, да? Вот быть, по-моему, вели. Вот оно, появлялись эти гостиницы, появлялся уже чистый бизнес. У серпні цього року Верховний суд Великої Британії визнав Ільяса Храпунова причетним до відмивання коштів БТА банку і зобов'язав повернути банку 500 мільйонів доларів. Він Інтерполом поставлен на красну карточку, він не виїжджає зараз з території Швейцарії. Україна в прошлом году відправила запрос на екстрадицію господина Храпунова із Швейцарії в Україну, і ми очікуємо якихось новостей по цьому процесу. Ми знайшли юридичну адресу компанії Swiss Development Group. Вона розташована у самісінькому центрі Женеви, на вулиці Рудела Круїз Дор. Саме біля офісу нам вдалося побачити самого Ільяса Храпунова. У меня есть несколько вопросов. Скажите, пожалуйста, вы будете комментировать суд, который был недавно, в котором признали, что вы должны отдать деньги БТА банку? Ильяса, пожалуйста, можете дать ответ мне? Скажите, чем вы вообще занимаетесь в Швейцарии? До речі, за цією ж адресою знаходиться компанія Adlux, яка зареєстрована на Мадіяра Аблязова, сина Мухтара. За версією казахстанських ЗМІ, Мухтар Аблязов купив сину посвідку на проживання у Великій Британії, яка коштувала йому понад 1 мільйон доларів. З ним нам також вдалося поспілкуватися біля його офісу. Я, у меня сейчас времени нету отвечать на ваши вопросы, потому что я с людьми такими, да, не общаюсь. У вас в Британии паспорт британский, да? Я не хочу с вами сейчас разговаривать, потому что вы работаете на диктатора. И я вот с такими людьми просто не общаюсь. Эти деньги, за которые папа купил вам британский паспорт, это не деньги из БТА банка? Ну, я с вами не общаюсь. А вы живете здесь по британскому паспорту, правильно? Я больше не отвечаю на ваши вопросы. Чем вы вообще занимаетесь тогда? Можете сказать, пожалуйста? А какая вам разница, чем сын Мухтара Абляза занимается? Я же не мой отец, правильно? Какая вам разница, чем я занимаюсь? Я не мой отец. А за что вы живете тогда, скажите? Как все люди работают, живут, как вы живете? Ну, я больше отвечать не буду, извиняюсь. А от дружина Мухтара Аблязова Алма Шалабаєва з двома молодшими дітьми проживає окремо від чоловіка в Італії, у передмісті Риму. Кар
карта нас привела у приватний сектор. Це фактично парк, у якому є навіть власний гольф-клуб. Територія насправді маєтку чи маленька, але таких великих парканів, як нас в Україні чиновники ставлять, немає. Протягом місяця ми намагалися домовитися про інтерв'ю з Алмою через мережу Фейсбук. Проте жодної відповіді так і не отримали. Не застали її і вдома. Поспілкуватись вдалося тільки у Мілані, куди вона прилетіла на шопінг разом зі своїми дітьми. Ми сім'я політики, і ви знаєте прекрасно. Ви знаєте прекрасно, чим займається мій муж. Ви прекрасно розумієте, в яких ми тяжких положеннях. Тяжело, що за нами слідить сам Назарбаєв. Та замість відповідей на наші запитання ми побачили справжню виставу. Нас почали знімати і ставити провокативні запитання. Вас хто прислав? Скажіть, пожалуйста, вас прислала. Вас Назарбаєв прислав. Вас Порошенко прислав. Ви живете в Римі. Ви сказали, що я вам не відповіла. Яка різниця? Ви зачем сидите за мною і моїми дітьми? А згодом вона написала пост на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні утром неожиданно подверглась преслідуванню этой женщины с микрофоном и ее напарника с камерой. Она налетела на меня и задавала непрерывно какие-то вопросы. Только спецслужбы Казахстана в состоянии организовать слежку. Они выследили нас, когда я была с детьми у своего мужа во Франции. Значит, они снова определили его местоположение, и ему также угрожает опасность. Сам Мухтар Аблязов проживає окремо від своєї сім'ї у Франції на південному узбережжі. За нашою інформацією, це місто Ліон, що також неподалік від Швейцарії. У спілкуванні він нам відмовив і відкрито почав погрожувати у соціальній мережі Фейсбук. Агентам интервью не нужно. Вы участвуете в грязных делах очень грязных людей. Все они будут посажены в тюрьму. Такими торпедами, как вы, жертвуют, чтобы не было свидетеля. Потому что со всех героев этого преследования спрос обязательно будет. Вы как раз в цепочке исполнителей. Зараз Мухтар – палкий опозиціонер, який бореться з казахстанським президентом Нурсултаном Назарбаєвим. Він заснував так звану інтернет-партію «Демократичний вибір Казахстану», яка веде діяльність у Телеграмі та на Ютуб-каналі. Він, який знаходиться за пределами, і чоловік, який просто-напросто укравший огромні гроші, вивівши огромні гроші з країни і зараз прикриваючийся самой сутью оппозиции. Это, в принципе, это всегда был излюбленный прием прохвостов. Своровать деньги и закрыться, так скажем, вот этой вот личиной оппозиционера. Есть понятие «похищенное солнце», да? Вот так примерно здесь произошло. Это похищенное право на оппозицию. И наостанок. Наразі адвокатам уже вдалося повернути приблизно 1,5 мільярда доларів, які Мухтар Аблязов вивів з БТА банку. А Україна, у свою чергу, очікує розгляду французькою владою запиту щодо екстрадиції Мухтара Аблязова в Україну. Действующие международные конвенции о выдаче преступников говорят о следующем. Лицо, если, например, Франция выдаст господина Аблязова в Украину, Украина не имеет права его реэкстрадировать. Mm-hmm. То есть он выдается только для целей правосудия в одной стране. Украина достаточно молодая демократия, но за годы нашей независимости, 27 лет, ни одного случая нарушения этого международного публичного обязательства со стороны Украины не было, поэтому говорить о том, что он опасается того, что его из Украины выдадут в Казахстан, это очередная манипуляция. То кто ж насправді такий Мухтар Аблязов? Борець за справедливість чи феномен світового шахрайства? Висновки робіть самі.
Команда Стопкору занепокоєна загрозливим становищем навколо столичних водойм. Ситуація погіршується насамперед через забруднення будівельним сміттям, комунальними стоками і надмірне використання природних ресурсів. Сьогодні дійсно багато київські водойми просто знаходяться в плачевному стані. Як правильно було сказано, в 91-му році було 486 водойомів в столиці. На сьогоднішній момент їх залишилось чуть більше 400. Ще влітку столичні депутати ініціювали створення єдиного реєстру київських водойм, аби провести моніторинг стану озер і ставків столиці. Однак усе це й досі лише на папері. Тож наскільки критична ситуація, наразі важко сказати навіть фахівцям. Надзвичайно багато стихійних сміттєзвалищ, несанкціонований вивіз будівельного сміття, скид бувають і в фекалії, і в різок з приватного сектору, і в різок якихось інших характерів, автомийки, просто цілий ворог. Нині у столиці чимало підприємств, наприклад, автомийок, які не гребують здавати нечистоти прямо у ставки чи річки. Але є і протилежні випадки, коли будівельна компанія навпаки вкладає значні суми у розчищення водойми і території навколо. Як от банк Аркада, який з допомогою залучених від інвесторів коштів планує зведення нового житлового масиву біля озера Небреж. А до цього на прохання столичного мера навіть виготовили детальний план-макет забудови з урахуванням зони відпочинку біля озера. Уже представлен, презентован план по благоустройству данного объекта, в котором озеро Небреж остается полностью в природном состоянии. Просто-напросто благоустраивается его прибрежная территория. Как я уже и говорил, будут высажены и аллеи, и выкошены вот эти вот чагарники. На месте песков появится чудесная ореховая роща. Сейчас вот где начали делать велодорожку, там будет аллея мужества, которую я очень надеюсь, что откроют наши ветераны АТО. Уже за тиждень на столичних осокорках заплановане масштабне розчищення території біля озера Небреж. Тож усі, хто хоче долучитися до доброї справи, агов на прибирання.